після того, як ПФК «Олександрія» перейшла з прем'єр-ліги у першу, на трибунах стадіону вболівальників стало помітно менше. З цього приводу інформаційно-аналітичний центр ПФК «Олександрія» розпочав опитування вболівальників футболу. Хотів би щиросердно подякувати вже тим дописувачам, палким прихильникам футболу, які за добу фактично прислали понад 50 своїх зауважень. Понад 50 своїх пропозицій і в електронному, і телефонному режимі, які приходять до нашої штаб-квартири. І ми узагальнимо всі ці пропозиції, зауваження і зробимо, про це обіцяє президент, абсолютно відкриту гнучку систему і в вартості квитків, і в найрізноманітніших акціях, які пройдуть і в межах культурно-спортивного комплексу «Ніка», і за межами його. Проблема популяризації спорту в Олександрії і наявність порожніх місць на стадіоні – це проблема не лише футбольного клубу. На жаль, в місті немає персональної людини, яка відповідає за фізичну культуру і спорт. Ось був день фізкультурника, який події спортивного характеру відбувалися в Олександрії. Чесно кажучи, я їх не помітив. Крім того, що ветерани на полі зі штучним покриттям проводили свої змагання. Справа в тому, що більше року тому управління фізичної культури і спорту об'єднали з управлінням освіти. І тепер воно називається управління освіти, молоді та спорту. Після об'єднання популярнішим спорт серед олександрійців не став. Жителі міста мають свої пояснення, чому порожніють футбольні трибуни. Олександрійці вказують на високу ціну квитка – 15 гривень. Тому радять зробити абонемент на сезон зі знижкою. А також встановити додаткові квиткові каси в різних районах Олександрії. Ще прихильники футболу радять дозволити пити пиво на трибунах та зробити більше точок харчування. Якщо у вас є теж поради, як повернути вболівальників на стадіон «Ніка», дайте 5 цінних порад. Автори кращих ідей отримають цінні подарунки від адміністрації ПФК «Олександрія». Детальніше про конкурс можна дізнатися за телефоном 906 09.